Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу, як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна, і про головні події четверга дивіться просто зараз. Захворіло втричі більше, аніж одужало. На Дніпропетровщині погіршується ситуація з поширенням коронавірусу. Парковки, тротуари та велодоріжка. У Дніпрі оновлюють пішохідну зону на Січеславській набережній. Плюс 10. У Дніпрі на 15-й маршрут вийшли трамваї з Німеччини. Свято королеви спорту. Традиційний легкоатлетичний турнір пам'яті Олега Твердохліба зібрав кілька сот спортсменів Дніпропетровщини. Про це та інше більш детально. 209 нових хворих на коронавірус виявили за останню добу на Дніпропетровщині. 64 людини подолали хворобу. Таку статистику оприлюднили в обласному департаменті охорони здоров'я. Антилідери за темпами поширення захворювання – Дніпро, Павлоград та Тернівка. Загалом від початку пандемії в області лабораторно підтвердили 139 тисяч випадків ковід. Одужали 133 тисячі мешканців області. Фахівці кажуть, пандемія коронавірусу стає пандемією невакцинованих. Єдиний спосіб убезпечити себе від тяжкого перебігу недуги – імунізація. На сьогодні в регіоні вже зробили понад 900 тисяч щеплень. Двома дозами вакцинували майже 390 тисяч людей. На жаль, ми спостерігаємо ріст захворюваності на COVID-19. В нас на теперішній час розгорнута 21 ковідна база, яка забезпечена десь на 90% киснем. Ліжка заповнені зараз на 15%. 30 центрів масової вакцинації працюють зараз на Дніпропетровщині. Один з них – у Нікополі. Місцеві мешканці активно імунізуються від корони. На сьогодні ковід-щеплення вже зробила третина дорослого населення. Це непоганий показник, говорить директорка міського центру первинної меддопомоги. Зокрема, щепилися від корони 85% освітян. В центрі масової вакцинації щодня проводять більше 600 щеплень. Записуватися попередньо не потрібно. Достатньо мати з собою паспорт та ідентифікаційний код. Сын, привіт. Мама первую прививочку сделала, тоже посмотрела на меня, что все я перенесла нормально. То мама вторую мы планируем тоже сделать. Ну, уже там у нас получается, в конце сентября будет вторая вакцинация у мамы. Привіти всі. На сьогодні вакциновано 27 тисяч людей. Це першою дозою, що складає 30% від дорослого населення міста Нікополя. Я думаю, що це дуже добра цифра, дуже добрий відсоток. І я думаю, що ще трошки, ще місяць, я думаю, що ми підійдемо до 40%. 10 нових трамваїв вийшли на 15-й маршрут Дніпра. Вони приїхали з Німеччини. Транспорт підлаштували під наші колії та зробили йому капітальний ремонт. Бачила новенькі трамваї Марія Требушенко. Максим Родюк водіює вже майже 20 років. Чоловік каже, нові трамваї від старих відрізняються кардинально. Вагони з Німеччини легкі та зручні у керуванні. Крім цього, радують око. По-перше, плавний пуск самого трамваю. Це допомагає нам в роботі, тому що пасажири, коли заходять до нас на зупинках, вони не завжди тримаються за поручні. І тому за рахунок цього плавного пуска у нас не буває таких ніяких надзвичайних становищ. Також тут в кабіні водія є кондиціювання. До Дніпра електротранспорт приїхав з Лейпцигу. Трамваї адаптували під вітчизняну колію та капітально відремонтували. Їх пофарбували, встановили люки на даху та GPS-навігатори. Трамваї пройшли глибоку модернізацію в Германії. Були поставлені нам по системі фінансового лізингу. В цілому у нас вже експлуатується 50 таких трамваїв на різних маршрутах. Це маршрут номер 5, це маршрут номер вже 15 і 11 маршрут. І 12 маршрут. Нові трамваї коштували місту десь 25 мільйонів гривень. По порівнянню, капітальний ремонт звичайного вагона Т3, Т3М, ті, які вже давно експлуатуються в електротранспорті нашого міста, також стоїть 2,5 мільйона гривень. А тут ми приобретаємо ще один вагон і повністю приводимо його в соответствие, який буде в дальнейшем, я думаю, в течение ще 10 років радувати жителей нашого міста на маршрутах. Дніпрянам новенькі трамваї вже припало до душі. Доволі таки удобно.
современные, не то что старые. Отлично. Намного комфортнее. Сиденья стали и все остальное. Внешний вид. Чистенько, аккуратно, да. Удобное сиденье, очень много поручней, чтобы в любой момент, если где-то что-то резкий тормоз, можно было взяться. На маршрутах Дніпра курсують майже 300 трамваїв, з них 50 з Лейпцигу. Марія Тробошенко, Роман Вашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Парковки, тротуари та велодоріжка. У Дніпрі оновлюють пішохідну зону Січеславської набережної. Реконструкція триває між вулицею Поля та Крутогірним узвозом. Ремонт на фінішній прямій. Зокрема, вже уклали нову тротуарну плитку, в тому числі й тактильно. Пізніше на проїжджій частині між паркувальними кишенями зроблять зелені зони. Інспектувала Дар'я Пшенична. Раніше тут не було ані тротуару, ані велодоріжки. Розбита плитка та ями. Так виглядала пішохідна зона на Січеславській набережній майже 20 років. Тепер зовсім інша справа. Реконструкція на цій ділянці триває все літо. За 3 місяці ремонтники оновили зону для пішоходів та з нуля побудували велодоріжку. Такі зміни вже оцінили дніпряни. Красиво, дуже подобається. Був асфальт, зараз як би плитка. Ждали 3 місяці. Очень классно сделали, очень удобно ездить стало. Не то, что раньше тут были выбоины одни, то есть невозможно было ездить только по дороге. Теперь комфортно можно домчаться до шара. Велодоріжку за габаритами зробили згідно з державними нормами. Ширина для комфортного руху в обидва боки становить 2,5 метри. Это всего лишь маленький участок велодорожки, которая будет связывать набережную с центральными районами города, в частности, проспект Яворницкого. Весь этот участок будет продлен как минимум до улицы Литейной, з однієї сторони і з іншої сторони до вулиці Павла Нірнберга. На зоні для пішоходів встановили тактильну плитку для слабозорих. Також тут паралельно упорядкували парковки. Всю композицію доповнили тим, що ми встановили тут антипарковочні стовбики з однієї простої логіки, да, аби автомобілі не нарушали, так сказать, не залазили на чужу територію на велодорожку, дабы предупредить нарушення правил дорожнього движения. Загалом на весь ремонт з міського гаманця пішло понад 6 мільйонів гривень. Роботи планують закінчити до дня народження міста. Дар'я Пшенична, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Більше 500 LED-світильників на 8 кілометрах дороги. На трасі Дніпро-Решетилівка тепер буде безпечніше для автомобілістів та пішоходів. Роботи вже розпочали. Коли закінчать, Олександр Тущенко знає. Десятки років тут стояли старезні натрієві лампи. Біда для водіїв та пішоходів. Світили вони слабо і часто перегорали. Лучше видно просто, ну, коли чоловік їдеть і фари сліплять, воно, ну, намного лучше. Нові лампи світитимуть яскравіше, а ще вони енергоощадні. Зменшиться обща нагрузка по нашим шкафам наружного освітлення і, звісно, по електроенергії менш затратно. Легше буде комунальникам обслуговувати електромережі. Раніше була підземна лінія і до неї важко було дістатися, але не злодіям, які регулярно крали кабель на металобрухт. Легко обслуговується, от іменно провод СІП легко обслуговується. Чим була підземна, кабель його тяжело обслужувати, тому що він під землею. Зараз на трасі Дніпро-Решетилівка працюють 4 бригади. 2 встановлюють світильники, інші монтують лінію. Працюють вдень і вночі, адже завершити всі роботи на цій ділянці траси їм дали місяць. Олександр Тущенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». 43 дитячі садки та 41 школу утеплили в Дніпрі. Загалом витратили 12,5 мільйонів євро. 10 мільйонів надав Європейський банк реконструкції та розвитку, ще 2,5 мільйона – це грант від Фонду Східноєвропейського партнерства з питань енергоефективності та екології. Після термомодернізації розраховують на скорочення витрат на комунальні послуги більш ніж на третину. Заощаджені кошти підуть на погашення кредиту. Це був перший етап співробітництва з міжнародними партнерами. З підвищення енергоефективності і бюджетних установ. І співпраця продовжиться. Міська влада вже уклала договір з ЄБРР на 25 мільйонів євро та отримала ще один грант на 5,5 мільйонів євро від Фонду Східноєвропейського партнерства. І експерти банку вже визначили наступні 98 об'єктів для термомодернізації.
Вже в минулому році був підписаний контракт на 25 мільйонів євро з Європейським банком і продовжується співпраця. Будуть також впроваджені енергоефективні заходи ще на 98 об'єктах бюджетної сфери. Це будуть і школи, і садочки, а також додаються в нас і медичні заклади. Умови такі ж, як і на першому етапі. За рахунок впровадження енергоефективних заходів місто буде мати економію фінансових ресурсів, і за счет чого й будуть повертатися кредитні кошти. На Дніпропетровщині працюють 81 центр адмінпослуг та їхніх філій. Ця мережа найбільша в Україні, і там активно йде цифровізація. Зараз у ЦНАПах надають понад 180 послуг. Найближчим часом їхній перелік планують збільшити до 400, кажуть в облдержадміністрації. Зокрема, в центрах можна скористатися послугою «Е-малятко». Закордонні паспорти та ID-картки зараз можна отримати лише у 25 ЦНАПах. Поширити ці послуги на всі території планують вже до кінця року. Крім того, ще й відкриють 7 нових центрів адміністративних послуг. 4 ЦНАПи за програмою «Юліат» і 3 ЦНАПи, які будуть розбудовані саме за кошти місцевих бюджетів. Ну, яскравий приклад – це Вишневе село, а ті, що «Юліатські», от ми Підгородні чекаємо. От буквально, сподіваюся, до кінця вересня ми в Підгородньому відкриємо ЦНАП. Мала Михайлівка у нас ще буде, Божедарівка, ну і ще декілька населених пунктів. Також у нас Юрівка отримала субвенцію на будову нової будівлі під свої вже існуючі ЦНАПи. Школа-підприємця запрацює у Дніпрі. Набір розпочався сьогодні. Навчатися та дізнаватися секрети бізнесу може будь-хто. Ділитимуться безцінним досвідом успішні підприємці. Курси для власників справи – один з напрямків діяльності проєкту «Бізнес-простір Дніпра». Його створили, щоб вдосконалити взаємодію між владою і підприємцями. Як записатися до школи, знає наша Анастасія Вільхова. Консультації та лекції з іменитими спікерами. У школі підприємці навчатимуть азам і головним концепціям бізнесу – від побудови справи до її розвитку. Викладачі – підприємці з великим досвідом, ті, що створили собі ім'я та мають гідну репутацію. Школа – один із напрямків роботи проєкту «Бізнес-простір Дніпра». Серед гостей на презентації – Тетяна, в минулому психологиня, а наразі – бухгалтерка. Каже, кардинально змінила професію за покликом серця, бо зрозуміла – не може без цифр. Я очікую нової інформації для моєї роботи, те, що буде мені саме цікаво, тому що я закінчила курси, для мене це все нове. До кінця 2021 року школа підприємців зможе прийняти понад 100 слухачів. Зареєструватися можна вже зараз на сайті міськради. Зустрічі планують проводити кожну суботу офлайн. Будуть учні. Хороші іменитые лектори, волонтери начитывать матеріал достаточный для того, щоб чоловік владел знаннями в таких отраслях, як маркетинг, создание команди, мотивація команди, фінанси, бухгалтерія, право. Всі ці знання будуть дані в школі підприємця. Окрім школи підприємців, інформаційний веб-ресурс «Бізнес-простір» організовуватиме живе спілкування співробітників мерії з представниками малого та середнього бізнесу Дніпра. Це повинно покращити діалог між підприємцями та владою. Анастасія Вільхова, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Нічний дрифт по-дніпровськи. У Дніпрі 6 вересня десь об 11 вечора два водія влаштували змагання, хто краще керує автівкою. Обрали для цього пішохідну зону навпроти парку Шевченка. Що думають містяни з цього приводу та як реагує влада – далі у сюжеті. Це територія парку Шевченка. На ось цю бруківку пішло більше десятка тисяч гривень. І головне – це пішохідна зона. Чому лихачі вирішили намотувати коло саме тут? Крім того, тут стояло дуже багато автівок та ходили люди. І, здається, ніхто про їхню безпеку і не думав. Професійні дрифтери ці викрутаси називають керований занос. Видовищні піруети, які вимагають неабиякої техніки. Дрифт – техніка проходження поворотів і вид автоспорту. Змагання повинні проводитися на асфальті або на льоду.
Асфальт та лід, але аж ніяк не плитка, як це було поблизу парку Шевченка. Не саме лучше місце для этого вибрали, тому що, во-первых, там плитка, і у плитки більше йде трення з колесом, з покришками. Да? Тобто, як мінімум, потрібно було в цих випадках вибрати асфальт. Майстер спорту з автоспорту Микола розуміє бажання хлопців подрифтувати. Каже, ці емоції ні з чим не можна порівняти. На жаль, місць для дрифту в Дніпрі немає, тож фани поганяти користуються можливості, де заманеться. І часто це небезпечно, і перш за все, для оточуючих. То є вероятність, дуже велика ошибка, є приклади, в частності, площадки, наприклад, на каравані, да, де часто збираються любителі подрифтити. І от там от є, як правило, десь пару разів в год відбувається так, що якийсь автомобіль заносить, він попадає в стовп. К щастю, зараз це обходиться без жертв, але, тим не менше, є різні варіанти. Шум, розбитий асфальт та чорні сліди від гуми. Містяни не в захваті від таких автовикрутасів. Тільки якщо це согласовано, ну, тобто, заранее договорено, що це як мероприятие. Ну, таке, звісно, опасно для нашої життя. Неадекватно, по-моєму, ну, таке робити краще, нежелательно. Ну, кому-то, може, драйва не вистачає, ну, це може робити в іншому місці, ніж практично в центрі міста. Люди обурені, але жоден з тих, хто був на нелегальному показовому дрифті того вечора, не звернувся до правоохоронців, кажуть в патрульній поліції. Тож справу не відкривали. У міськраді про той вечірній дрифт знають. Кажуть, саме в тому місці, де намотували кола хлопці, були обмежувальні стовпчики, аби автівки не могли заїжджати на пішохідну зону. Та їх зняли перед днем міста, щоб облаштувати сцену. Проблема з дрифтерами не нова, з ними чиновники борються постійно. Улюблене місце для дрифту – на фестивальному причалі та площі Героїв Майдану. Ми встановили такі полусфери. Але майже кожного вечора молоді люди на гарних авто збивають ці полусфери і заїжджають на площу Героїв Майдану і дрифтують. Ми з вами можемо бачити, а там слідів дуже багато. Кожного разу комунальникам доводиться прибирати після таких автолюбителів, а для міста це кілька тисяч гривень збитку. Та не завжди вдається повністю вивести сліди від шин. Тож, аби і містяни були задоволені, і любителі поганяти не обмежували себе, професіонали радять дрифтерам виїжджати за місто, в район Сульсько-Литовського. Там є спеціальна територія, аби відвести душу, так звана вертольотка. Олександр Тущенко, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». Вже цими вихідними дніпряни відзначатимуть день народження міста. На що очікувати городянам та гостям Дніпра і якій локації надати перевагу? У студії «Відкритого» розкаже Євген Хорошилов, начальник управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпропетровської міської ради. Вітаю, Євгене. Доброго дня. Розкажіть, будь ласка, про особливості святкування Дня міста цьогоріч. Я хочу сказати, що традиційна команда міської ради підходить дуже комплексно до відзначення Дня міста, і на відміну від наших сусідів, великих міст і не дуже, завжди День міста – це величезна програма, і в якій кожен мешканець, кожен гість нашого міста зможе знайти програму на свій смак. Абсолютно для будь-якої категорії. Більш ніж 100 заходів. Це і творчі програми, це і відкриття нових інфраструктурних об'єктів. Це і, звичайно, ну, мабуть, Родзинка, це величезне вогняне світлове шоу «Дніпро Light Flowers». І багато-багато ще іншого. Тож виділити щось окремо можна, але ж в цілому це величезний комплекс заходів. Дніпро святкує. Зрозуміло. А чого очікуєте від святкування особисто ви? Я хочу, щоб День міста, який будемо ми відзначати 11 вересня, в першу чергу запам'ятався дніпрянам та гостям міста своїми яскравими подіями, пройшов безпечно та комфортно для містян та його гостей. А також відомо, що цьогоріч на головній сцені дніпрян буде вітати Надія Дорофєєва. Та як співачка відреагувала на запрошення та чому хедлайнером обрали саме її? Я хочу сказати, що, ну, мабуть, невірно казати, що виключно Надія Дорофєєва – це хедлайнер нашого Дня міста. Наприклад, у нас на іншій сцені працює народна артистка України Людмила Монастирська та
Олександр Цимбалюк – це топ зірки світової оперної сцени. В нас працює відомий діджей Жоакім Гару, це теж best of the best, як то кажуть. Тому, звичайно, для більшості артистів виступити в одному з найбільших міст України, в одному з найпотужніших українських центрів, це фактично за честь. Тому дійсно Надія з великою повагою віднеслася до цього запрошення і вважаю, що подарує справжні емоції нашим містянам та їх гостям і стане справжньою окрасою святкування Дня міста. А за яким принципом обирались хедлайнери? Ми проводили спілкування, ми проводили опитування і фактично Надія була одна з кандидатур, яку б хотіли бачити дніпряни під час відзначення Дня міста. Зазвичай на День міста ви працюєте, все контролюєте, спілкуєтесь з журналістами. Давайте уявімо, що у вас, як у звичайного дніпрянина, 11 вересня вихідний, яку б з локацій відвідали особисто ви зі своєю родиною? Чесно кажучи, я б взяв би свою родину, взяв би своїх дітей і починаючи з самого ранку, пішов би та обійшов би всі локації. Безліч фестивалів, безліч концертних програм, великі фудкорти теж цікаві, смаколики і таке інше. Тож, починаючи о 9:30, стартує біля пам'ятника Поля нова програма. Цього року ми відмовились від протокольного початку Дня міста біля пам'ятника Поля. Це буде перформанс «Поль Гравітація», це буде певний трейлер всіх подій, які відбудуться на День міста, тобто от починаючи з 9:30 і пішов би по всім сценам, бо дійсно дуже цікаві заходи, уявіть собі, кращі духові оркестри, просто небо на набережній, на проїжджій частині сформують єдиний зведений оркестр з 30 виконавців та продемонструють своє дефіле. Від собі фестиваль вуличного танцю, з'їжджається понад 500 танцорів з усієї України, країн зарубіжжя, навіть їде один з танцорів навіть з Казахстану. І оцінювати їх будуть топ-зірки танцювального спорту з Німеччини, з України, з інших країн і таке інше. Тобто майданчик класичної музики – це дійсно топ-зірки, це гурда «Гамба», це дуже цікавий проєкт «Схід та Захід разом», спільний проєкт камерного оркестру «Віртуози Львова» та камерного оркестру «Пори року» під керівництвом Дмитра Логвіна. Тож я дякую вам за ваші відповіді та що завітали до нас у гості. І нагадую, що сьогодні у студії відкритого був Євген Хорошилов, начальник управління культури Департаменту гуманітарної політики Дніпровської міської ради. Говорили про цікавинки святкування Дня міста та особливості кожної з локацій. Дніпровських спортсменів-паралімпійців вітали у мерії. Учасниками 16-х паралімпійських ігор стали 20 дніпровських спортсменів. Наші земляки здобули 18 медалей. Вони виступили в 7 категоріях – кульова стрільба, академічне веслування, пауерліфтинг, плавання, дзюдо, легка атлетика та бадмінтон. Місто віддячило спортсменам і їхнім тренерам грошовими сертифікатами на загальну суму 1,6 мільйонів гривень. Легкоатлетка Оксана Бутурчук з Токіо привезла найкращий результат – другою фінішувала в забігах на 100, 200 і 400 метрів. Секрет, мабуть, в підтримці та в команді професіоналів, яка з нами працює. Так як нам держава сфінансувала різні тренувальні збори за кордоном, не дивлячись на локдауни, і ще тогоріч була втрачена форма через незмогу тренуватись, за цей рік ми змогли багато чого надолати. І професійна команда лікарів, масажистів, тренерів, яка з нами працювала, мої особисті тренери Рураки, Олена і Константин, я дуже їм вдячна. Тому, мабуть, за цим стоїть успіх такого результату паралімпійського. Набагато важливіше казати людям, що вони роблять щось хороше, підтримувати їх для того, щоб вони далі були готові до нових звершень, далі захищали честь свого міста, своєї рідної країни. І я щасливий, що сьогодні зможу вручити вам якісь нагороди, якісь грошові сертифікати за участь в Олімпійських іграх.
Свято Королеви спорту. У Дніпрі вже 26-й раз стартували легкоатлетичні змагання пам'яті Олега Твердохліба, заслуженого майстра спорту України, чемпіона Європи та національного рекордсмена у бігу на дистанції 400 метрів з бар'єрами. Цьогоріч традиційний турнір проходить у форматі командного чемпіонату Дніпропетровської області. Загалом на стадіоні Олімпійські резерви приїхали позмагатися легкоатлети від 12 до 15 років. Протягом 2 днів вони розіграють медалі у бігу, стрибках і метанні. Про перші результати змагань дивіться, розкаже В'ячеслав Куліш. У секрет для метання диску заходить 15-річна Марія Пономаренко. Вмілий розмах і спортивний снаряд летить на багато метрів. Переможний результат Марії – 36,5 метрів. Спортсменка також чемпіонка юнацької першості України. Юна легкоатлетка ділиться секретом. При метанні диску найголовніше – це техніка. Хороший ритм і швидка кінцівка. І наростання скорості під кінець повороту. Я би хотіла лучшого, але очікувала худшого. Но в итоге все получилось. Запекла боротьба за перемогу розгорнулася і у секторі для стрибків у висоту. Цей стрибок на 1 метр 80 см приніс чемпіонство 15-річному Єгору Зазовському. Хлопець дуже задоволений. Зізнається, ця висота – його особистий рекорд. Довго йшов к нему, було багато хороших і плохих попыток, ну і вийшло взяти одну шикарну 1,80 м. А ось на старт змагань вийшли бігуни. Хлопчики і дівчата змагалися у бігу з бар'єрами на дистанціях 200 і 300 метрів. 300 метрів із бар'єрами – родзинка турніру пам'яті Олега Твердохліба. Саме на цій дистанції наш славетний земляк встановлював національні рекорди і перемагав на міжнародних стартах. Тепер його спортивний шлях намагаються повторити ще зовсім юні спортсмени. У хлопців на дистанції 300 метрів з бар'єрами золоту медаль отримав Данило Стецюренко. Мені дуже подобається. Хороші були суперники, дуже велика боротьба. Все пройшло добре. На самому старті я вибрався в самий вперед, і вони вже були ззаді мене аж до самого фінішу. Водночас у дівчат першою на фініші цієї дистанції прийшла Тетяна Шаповалова. Спортсменка каже, хоче бігати, як Олег Твердохліб. Тяжело було настроїтися, але мені це вдалося, і я как бы рада за то, что я победила. Я просто хочу добиться такого уровня, как и он. Бігти, не помічаючи бар'єрів, так можуть тільки видатні спортсмени, згадує тренер Олега Твердохліба Микола Крот. Біжати дистанцію, не замічає бар'єрів, розумієте? От по-другому, якщо від бар'єра к бар'єру біжати, ніколи ти не добіжиш до рекорду. От він біжав, от біжить, вроді, і не бачить бар'єра. Раз, і його немає, лише ушов. От, стосовно переключатися і так далі. Це було і Олега. Перший день легкоатлетичного турніру пам'яті Твердохліба вже відкрив чимало талантів, кажуть у федерації. Бувають відкриття. От сьогодні, наприклад, це не обов'язково хто побіжив. От, наприклад, сьогодні була дівчина, яка прийшла із гімнастики і показувала прекрасні результати, хорошу техніку. О таких дітях ми можемо сказати, що вони подають велику надію на майбутнє. Що для нас це дуже важливо. Обласний турнір з легкої атлетики зібрав у Дніпрі кілька сотень легкоатлетів. У другий день змагань спортсмени розіграють 16 комплектів медалей у бігу, стрибках і метанні. В'ячеслав Куліш, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». А на цьому у мене все. Бажаю вам яскравих новин та гарного настрою. І нагадую, що більше інформації можна прочитати на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Якщо ж маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим і нехай щастить!